варіанти, скільки вони коштують? Це ж 300 гривень. Вони йдуть вже з кісточкою. Тобто, якщо ви їдете на якийсь відпочинок, чи на пляж, чи на басейн, щоб ви дістали з сумочки, відразу вклали бровки і пішли далі. Маленькі. Зараз нам покажете. Ми робимо ніфтики. Ух ти, круто. А, відкриті його. Не відкриває, він запакований. А, запакований. Ага. Хорошо, спасибо. А який зручніший в користуванні? Зручніший користувач? Багатьом вже з кісточкою, тому що для тих, що з баночки, потрібні ще доповнительно кісточки. Ага. І вони забуваються, їх потрібно також міняти часто. А та не забувається? Ні, вона вже розрахована. Там більш широка кісточка, а це ага. Такі будуть одноразові. Ага. То вигодніше ж, звісно, купити ту, що з кісточкою. Ну, я